єдиному бульвару бути, проте не цього року. У місті відновили роботи з об'єднання вулиць Північний і Південний бульвари. В управлінні капітального будівництва стверджують, остання перепона – будинок на вулиці Сонячна, 51, місто вже викупило за 1,6 мільйони гривень. На сьогоднішній день вже всі питання проблемні зняті. Викуп пройшов, ми розбираємо зараз цю хату і далі приступаємо до влаштування дорожнього корита під саму вулицю. На цій ділянці від Тичини до Бельведерської у нас вже всі комунікації прокладено, тільки залишилось нам дощову каналізацію поприєднювати, але це вже після того, як корито буде готове. Ну, я думаю, що якщо все нормально, то до кінця жовтня місяця ми би мали нижній шар вже застелити на цій ділянці. Франківці раді, що роботи на Довгобуді нарешті відновили. Кажуть, єдиний бульвар дозволить трохи розвантажити транспортний потік, та й додасть зручності для мешканців. Дуже класно. Най би було сполучення таке, південний, північний бульвар. Тому це добре. А людина, якщо йде пішки звідти, то їдьте пішки, як можна сісти, може пустять тролейбус. Покращення інфраструктури міста буде, більше розв'язка доріг. Трошки, думаю, розрузить, але не так суттєво сильно розрузить. А так досить, думаю, розрузить. Хоч не дуже суттєво, але трохи покращить ситуацію. Буде дуже добре, бо розрузиться, напевно, центр руху, пробки дуже великі, напевно, що буде добре. Однак демонтажні роботи додають клопоту людям, які працюють поруч з будівництвом. Мовляв, через пилюку дихати просто неможливо, та й заходи безпеки не вселяють довіри. А чому не обговорили, що люди так от ходять? А якби от цегла би впала на голову комусь, чи як це має бути? От чому так от з тої сторони паркан є, що там нічого не роблять, там обгороджено. А з цієї сторони, що це? Обгороджено? Всі сидимо, навіть є і старші люди, що заробляють собі, щоб мати хоча б на кусок хліба, тому що пенсії не вистачає людям. Так? А от вся пилюка звідси, коли будова йде, вся пилюка летить на людей. Чим дихати? У свою чергу посадовці просять зачекати ще буквально декілька днів, поки не завершиться демонтаж будинку. Після цього розпочнуть роботи з безпосереднього будівництва дороги. Однак сподіватись на те, що оновлений бульвар відкриє цього року, не варто. Це дуже багато робіт, нам ще тротуари, велодоріжки. У нас на сьогоднішній день виконання є тільки 8 мільйонів 846 тисяч. Там ще дуже багато роботи є, тому цього року просто нереально зробити, тим більше з фінансуванням не дуже ситуація хороша. Оскільки цей проєкт фінансується виключно з міського бюджету, в УКБ сподіваються, що наступного року місто закладе для нього більшу суму коштів. Максим Вепрек, Віталій Савчук, телеканал 402.